Нова депутатська група, зміна очільника фракції «Батьківщина», 2 мільйони на допомогу кримчанам і ще близько десятка рішень. Такі результати позачергової сесії обласної ради. Перед початком засідання Олександр Чорноіваненко запропонував допомогти грошима українським військовим. Зробили це, надіславши смс на спеціальний номер. Далі визначились із новим очільником фракції «Батьківщина» в облраді. Ним став Віктор Окаєвич. Потім утворили депутатську групу «Стабільність і розвиток», до якої увійшло 6 чоловік. Тому перейшли до головного питання. Обранці проголосували за виділення 2 мільйонів гривень на облаштування помешкань і інші потреби переселенців з Криму. Також створили спеціальну комісію, яка допомагатиме кримчанам із необхідними документами. Зібратися на сьогоднішнє засідання нас змушує саме життєзабезпечення евакуйованих сім'ї військовослужбовців з Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Крім того, нам потрібно забезпечити виконання завдань з мобілізаційної підготовки та мобілізаційних завдань місцевого значення. Тобто, мова сьогодні йде про забезпечення життя і здоров'я людей та цілісності нашої держави.